Літнє сонце може бути безжальним. Якщо влітку ви проводите багато часу на пекучому сонці, наступний матеріал буде саме для вас. Наші журналісти дізнавалися основні правила безпеки при тепловому ударі. До Кременчука повертається спека. Цей тиждень обіцяє бути надзвичайно жарким, тому кременчуцькі новини вирішили дізнатися, як можна уникнути теплового удару та яку допомогу потрібно надавати людині, яка його зазнала. Лікарі радять, у спеку по можливості потрібно уникати сонячних променів. Желательно, звісно, в цей період десь з 10 часов утра і до 16 часов знаходитися вдома. В цей період, якщо кому необхідно побувати на сонці, то обов'язково мати головний убір. При собі обов'язково мати мінеральну воду, желательно без газу. Тепловий удар виникає в результаті сильного перегріву організму, коли прискорюються процеси теплоутворення з одночасним зниженням або уповільненням тепловіддачі в організмі. Тепловий удар може відбутися не тільки на пляжі в жарку погоду, але й в лазні чи сауні, при роботі в жарких цехах, в дорожній пробці. Його основні симптоми – підвищення температури тіла, почервоніння тіла, прискорене дихання, втрата свідомості, судоми, головний біль. В разі появи таких симптомів потерпілому необхідно негайно надавати першу допомогу. Необхідно в першу чергу його перемістити в тінь, освободити йому стисняющую одежду. Лучше всего на голову приложить мокрое полотенце, обтереть его мокрым полотенцем. Если человек потерял сознание, то необходимо поднести к носу нашатырный спирт на ваточке и обязательно вызвать скорую помощь, отправить его в стационарное отделение. Отже, в більш ніж 30-градусну спеку найкращим захистом від сонячних чи теплових ударів буде якнайменше знаходитись на сонці. А якщо ви полюбляєте засмагати на пляжі, обирайте час з 8 ранку до 10 ранку і з 16 до 19 години.